Мовний скандал в Одесі. Там на бізнес-заході відвідувачку випхали із зали через прохання дотримуватись закону про мову. Під час виступу одного з російськомовних спікерів дівчина попросила говорити українською, на що хлопець зі сцени відповів, мовляв, йому так зручніше. На відео чути оплески слухачів, які підтримали російськомовного спікера. Зрештою, сам організатор івенту вивів дівчину з зали, бо вона начебто зриває захід. Перекладач буде? Пишіть, будь ласка. Я не розумію москальську. Не прийміть себе перевод. Ребята, слушайте, ну, якщо ви не розумієте, я ж не держу вас тут і не заставляю вас слухати. Давайте ми запишемо, як ви мене виводите. Після розголосу організатор російськомовної конференції попросив вибачення українською. За його словами, саме після цього інциденту він усвідомив важливість державної мови в Україні. Я хочу вибачитися за те, що ми не допрацювали. Хочу сказати, що це я як організатор повинен відповідати за такі питання. Я повністю несу відповідальність. Вибачаюся перед всіма людьми, кого це зачепило, та перед Юлією, з якою ми, так скажемо, якою у нас сталося недорозуміння. Я хочу сказати, що ми адекватні українці, ми за Україну. Також на подію вже відреагував уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. За його словами, реакція буде жорсткою, адже цькувати за мову та виганяти з публічної події – це предмет уваги правоохоронних органів.